Привіт, цей випуск Крим Ралії, спільний проект Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону Сергій Мокрушин. Про літературний зв'язок Криму з материковою Україною поговоримо у цьому випуску. За перекопом землі нет. Мабуть, кожен кримчанин чув, а то й колись ретранслював цю досить категоричну приказку, яка підкреслювала вдавану слабкість зв'язків, відірваність суспільно-політичного життя в Криму від процесів на материковій Україні. За перекопом є земля, стверджує своєю назвою художній роман Анастасії Левкової, з якого ми відкриваємо сьогодні нашу розмову про кримську українську літературу. З нами на зв'язку Анастасія Левкова, українська письменниця, членкиня українського пен-клубу. Анастасія, доброго дня. Доброго дня. Тож, наскільки я зрозумів з відкритих джерел, робота над цим твором почалася ще у 2012 році, тобто понад 10 років. Яка була ідея тоді і як її відкоригували події 2014 року? У 2012 році у мене виник задум про те, що я би хотіла написати книжку про Крим. Я ще не знала, що це буде роман. Тоді я уявляла, що це мав би бути художній репортаж. Тоді цей жанр був дуже популярний в Україні, про нього багато говорили в книжкових колах. Він входив на наш книжковий ринок через переважно переклади польських художніх репортажів. І тоді, в 2012 році, я вперше побувала в Бахчисараї. В Криму, ясно, я була до того багато разів, але от саме в Бахчисараї, я тоді мешкала в кримсько-татарському будинку, там дивилася різні пам'ятки і так далі. І я тоді подумала, класно було би написати книжку про Крим, бо це такий світ невідомий материковій Україні. І я почала якось потроху це обдумувати. В 13-му році, за рік до анексії, в лютому, я приїхала в Крим на 2 тижні попрацювати, врости в тему, зануритися в неї, спілкуватися з людьми. І потім якось я іншими речами займалася і паралельно цим. І коли почалася окупація, я розуміла, що в Крим я можу поїхати. Я тільки один раз ще з'їздила до Криму, щоб подивитися на власні очі, як це все відбувається. Це був серпень 2014 року. Потім мені вже було страшно їздити, але в 2014 році це все почало в моїй голові трансформуватися в художній твір. Тобто я розуміла, що це якась книжка, але в мене почав вимальовуватися сюжет, я спостерігала за людьми, за їхніми історіями, я слухала дуже багато історій. Багато людей переїхали з Криму на материк, і я з ними спілкувалася. І слухала просто життєві історії, не якісь політичні, ясно, що і політичні теж судження і так далі, але життєві історії, і мені хотілося якось це опрацювати і показати Крим для материка в такому художньому ключі. Роман художній, але він базується на інтерв'ю десятків людей. Давайте, може, докладніше про цей процес і чому саме така форма, врешті, обрана художнього твору, а не документального, наприклад? Документальний – це було б просто свідчення. Це було б цікаво читати тільки тим, хто суто в темі, хто точно з Криму, хто точно хоче почитати про Крим. І одне свідчення, друге свідчення, третє свідчення. Тут збіглися різні фактори, тому що просто в моїй голові вималювався сюжет. І тут я там чую такі свідчення, і я починаю їх вплітати в цей сюжет. Я розумію, що воно могло б розвиватися отак, а в героїні могло б бути отак. Як ці багато струмків стікаються в одну велику річку, в цей художній твір. І я думаю, що добре, що вийшов врешті-решт такий жанр, тому що це дозволяє, романи більше читають, ніж документальні книжки. І романи читають люди, які, може би, не взялися за цю книжку про Крим, почули би, про Крим. А що мені до Криму? А тут, вони знають, що це там є сюжет, він захоплює. Я бачу, як це зараз, це з відгуків, як це відбувається, і тому я дуже рада, що це все-таки художня книжка. Давайте про читачів більш детально поговоримо. Хто є цільовою аудиторією? Для кого ви писали цю книгу з таким, тим більше, заголовком «За перекопом є земля», і чи є вже відгуки на вашу книгу? Я писала її передусім для мешканців материкової
країни, для яких Крим це був переважно місцем з горами і морем. І люди, якісь ідеї, боротьба ідей, людей нікого там не цікавила. От для таких читачів я писала цю книжку. Щоб вони дізналися, що відбувалося на материку, починаючи там з кінця 80-х років, і що призвело до окупації, і попри що відбулася окупація, тому що все-таки ми не можемо сказати, що окупація, ну ніби з одного боку логічно йшло до окупації, але з іншого боку ми розуміємо, що Росія дуже сильно насадила якісь речі, і маргінальні ідеї випливли на поверхню. Ми з вами я хотіла сказати, ми з вами як кримчани це розуміємо, хоча я ж не кримчанка, але написавши цей роман, я себе так сприймаю вже. От, ми розуміємо, що маргінальне випливло на поверхню, і тобто це був і логічний процес, і нелогічний. От я хотіла, щоб прочитали люди, які не знають, щоб вони дізналися, щоб вони побачили, що відбувалося на півострові, щоб вони зрозуміли півострів, щоб вони вже не видавали таких суджень, що от там всі були за Росію, чи там, чи ще яких, щоб люди якось заглиблювалися в це. Стосовно до того, хто є кримчанином, хто ні, можна дійсно жити в Криму і народитись в Криму і не цікавитись тим, що було на цій землі, не цікавитись долею кримсько-татарського народу, наприклад. Да? Для тих, хто в Криму, чи буде корисна ця книга? Ну так, я думаю, що буде. Ну це ще залежить від того, які цінності сповідує людина. От я розумію, що ви знаєте, мені, чесно кажучи, важко передбачити реакцію. Тобто я розумію, що швидше за все кримським татарам цей текст сподобається, тому що там дуже багато кримсько-татарського. І відгуки, які я чула за цей місяць, відколи книжка вийшла, якраз свідчать про мені приємно, і я рада, що втрапила в це, що стверджують кримські татари, що так я висловила їхні колективні там болі, надії, сподівання, страждання і таке інше. От там дуже багато кримсько-татарського життя, побутового, історії, але так вплетеної між іншим, прислів'їв, приказок, теж вплетених між іншим. Але я би не хотіла, щоб цей роман асоціювали тільки, що він тільки про кримських татар. Він також про вибір ідентичності. Моя героїня етнічна росіянка, онучка підполковника КГБ, і вона стає політичною українкою. І наприкінці я називаю це «Є маніфест», чому ця людина відмовляється від російської мови і культури. Мені цей шар теж був дуже важливий. Показати оцю російськість Криму, але як варто її було позбуватися. Ясно, що вона була, тому що історично так спричинено, але для того, щоб одужати, треба було її позбуватися. Далі ми у нашому ефірі перейдемо до обговорення видання 4-ї збірки робіт, які перемогли у літературному конкурсі «Кримський інжир», які надходили на цей конкурс. І ми знаємо, що ви також берете участь у організації цього конкурсу. Хотілося б з вами поговорити ось трошечки про цю добірку. Можливо, ви щось можете у ній відзначити, да, зі свого боку, а також про те, чи є зараз літературний зв'язок між Кримом та материковою Україною, і як цей зв'язок змінювався за ті 9 років, коли всі інші зв'язки розриваються? Якщо загалом говорити про цю збірку, антологію, то в ній так само, як і в попередніх, хто цікавився попередніми конкурсами «Кримський інжир», в ній є твори з 7 номінацій, там проза, поезія українською мовою про Крим, проза, поезія кримсько-татарською мовою і взаємні переклади. І в цій збірці, можливо, тим, що відрізняється від попередніх, є те, що, наприклад, в кримсько-татарську поезію фіналіст увійшов українець. Тобто в нас були твори, раніше подавали, українці часом писали кримсько-татарською, кримські татари українською. Минулого року і цього року фіналістами стали кримські татарки, які написали україномовні твори, там повісті, про свій досвід, про досвід своєї родини. Але в нас були твори, коли їх писали українці кримсько-татарською, але не було, що вони не входили у фінал. Цього року увійшли, і я дуже тішуся тому, що так розвивається цей зв'язок мовний ще. Але що стосується
Ви сказали, як розвиваються ці зв'язки. Ну так, вони переважно Коли ми втратили Крим, ми почали розуміти, чого бракувало. Ми почали розуміти, що бракувало таких зв'язків, таких і літературних, зокрема, тому ми заснували конкурс «Кримський інжир» в 2018 році. І от він триває, і ці книжки видають, і більше людей пишуть про Крим. А щоб написати про Крим, це треба трошки зануритися не тільки в свої спогади, а там в історію, в сучасність. І це сприяє пізнанню і авторами, і читачами Криму. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Анастасія Левкова, українська письменниця, членкиня Українського пен-клубу, авторка художнього роману «За перекопом є земля». Далі послухаємо коментар засновника конкурсу «Кримський інжир», заступника директора Українського інституту Аліма Алієва. Мій колега Роман Спірідонов розпитав його про те, чи на часі літературні проєкти під час повномасштабної війни та про що пишуть учасники конкурсу. Давайте послухаємо. Через те, що сьогодні у нас війна проти нашої ідентичності, проти нашого вибору бути тими, ким ми є, вибору нашого майбутнього, очевидно, культура, література, зокрема, це те, що плекає і підтримує нашу ідентичність, і розповідає і нам самим, і світу, хто ми є, ким ми є. Так? І тому «Кримський інжир» цей має підназву «Курєш». Курєш – це не лише національний вид боротьби кримських татар, а ще й перекладається в прямому сенсі як боротьба. Тому це така символічна назва цієї збірки. І, очевидно, «Кримський інжир» – це той проєкт, який створив інфраструктуру для письменників, поетів, перекладачів як в Криму, так і поза межами Криму, і привносить в інтелектуальний дискурс країни кримський контекст. Коли ми говоримо про авторів, вони з різних регіонів, як Криму, так і України в цілому. І в поезії, в прозі українською мовою це автори не тільки з Криму, і це добре, що в нас географія дуже різна. У нас є автори з Туреччини, наприклад, але про що важливо сказати, серед авторів є 3 автори, які є станом на сьогодні кримськими політв'язнями. Це Наріман Джелял, це Сервер Мустафаєв і Асан Ахтемов. Та, власне, ми отримали тексти від них, вони прекрасні. Це і поезія, проза кримтарською мовою, і Наріман Джелял написав прозу українською мовою. І що цікаво, от «Кримський інжир» формує цю літературу за ґрат. Тобто, як в радянські часи була дисидентська література, то сьогодні, знову ж таки, в «Кримському інжирі» щороку ми друкуємо тексти, які отримуємо від кримських політв'язнів. Глибина пропрацювання тем є завжди, і це важливо, і це, напевно, «Кримський інжир» робить дійсно антологію «Кримського інжиру» якісною, бо теми, які беруть автори, вони їх вивчають, досліджують і потім пишуть на основі цього або художні тексти, тобто це художні тексти, або романи, або вірші, наприклад. Але цього року ми маємо більшу палітру тем. Крим в 20-х роках, Крим після депортації, який він був в радянські часи після того, як виселили всіх кримських татар. І тому це цікаво, і це нам, власне, відкриває ще з історіографічної точки зору півострів. Ми говоримо про той Крим, який ми в свій час втратили, який ми зараз хочемо знову відтворити. Я думаю, що вже в наступних роботах ми побачимо більше текстів і про Велику війну, бо зараз, я думаю, що і поезія, і проза якраз таки формуються. Вона має визріти, аби бути якісною, бути зрілою. Нагадаю, це був коментар Аліма Алієва. Зараз до нашої розмови доєднується член журі конкурсу «Кримський інжир», головний редактор газети «Кирим» Бекір Мамут. Пане Бекіре, доброго дня. Доброго дня.
А збірка, на яку ми вже всі очікуємо, вона складається з робіт, які приймалися на конкурс у 2022 році, вкрай складному, вкрай трагічному році. Про що пишуть автори? Зрозуміло, що ці роботи могли бути написані ще до 2022 року, але, мабуть, є у цих роботах певні передчуття. Там темы действительно очень разные, и они затрагивают события. Знаете, был рассказ, который вообще относился к эпохе, я бы даже сказал, вот тех походов печально известных и очень трагичных, и имевших такое очень пагубное последствие для Крыма, это Мини-Хайласи. Потом были произведения, в которых рассказывалась и ситуация после 1944 года, в том числе в Румынии, например, да, очень интересная была тоже тема. Поэтому такой хронологический, исторический разброс тематики, он чрезвычайно широк, начиная от, вот, можем сказать, сегодняшней, не сегодняшней, но вот пару лет назад, может быть, ситуации, и вот туда, вглубь истории. Поэтому, знаете, я, насколько помню, прием работ был прекращен, и вот вы правильно заметили, эти работы были написаны еще до 24 февраля. Поэтому там какие-то отголоски, ну, были в переводах некоторых произведений, по-моему, переводы того же Жадана, да, и там что-то о Ворошиловграде было. То есть можно проводить какие-то параллели тоже с такими же историческими ситуациями, которые так или иначе напоминают сегодняшнюю и которые связаны вот с такой, ну, чудовищной, что ли, ситуацией. Чи є роботи, які вас особисто вразили? Я хотел бы для начала заметить, что круг вот участников за все эти, сколько, ну, 5 лет, да, и вот 4 конкурса за это время проведено, они до сих пор не являлись такими профессиональными поэтами и писателями, то есть официально не состояли в какой-либо писательской организации. Но, тем не менее, они задали такую очень высокую, определили эту достаточно высокую художественную планку, и мы были очень удивлены, конечно, уровнем этих публикаций. Вот. Ну, за все это время я, конечно, могу назвать тут стихотворение Сейрана Ибраимова «Майе Сафет», она после этого стала членом нашего жюри. Это стихотворение Алие Кенджа Али, Сиаре Кокче, пусть меня извинят тех, кого там были блестящие, очень хорошие поэтические произведения. Да, рассказы тоже меня очень впечатляли. Там была Хатидже, была наша известная журналист Зера Бекирова. Были, это я говорю уже о рассказах. Знаете, я специально так как бы не готовился, чтобы всех их назвать. Их много. И Эльмира Бекирова, чудесные рассказы вот во всех конкурсах. Она участвовала и в одном заняла, тоже стала главным лауреатом. Это на удивление. Потом мы большинство из этих поэтические все мы в газете «Крым» печатали. Вот. И рассказы тоже многие, те, которые после того, как они были опубликованы в книгах и авторы выражали согласие, мы их тоже в газете публиковали, и они представляли собой, мы особо художественной прозой не увлекаемся, литературой, но они на самом деле были такого уровня, что представляли собой определенное художественное явление в нашей современной литературе.
Дякую за розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був член журі Кримського інжиру, головний редактор газети «Крим» Бекір Мамутов. Це все на сьогодні. Повні відеоверсії наших радіопрограм шукайте на YouTube-каналі «Крим Реалії». Питання та пропозиції по темах для обговорень надсилайте на редакційну пошту, яку ви знайдете на сайті «Крим Реалії». Ця програма – спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону був Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.